Ми в центрі світу. Я б хотів би не втратити наш статус. Ми багато за це всього віддали, вже віддали. І людей, і сил, і часу – це найдрібніше, але тим не менше. Це все одно розвиток держави. Да? Тому пам'ятати, напевне, завжди цінність в цих втрат. Я думаю так, що Росія найголовніше, що вони просто дітей одягали в радянську форму, форму армії, яка перемогла нацизм. Мені здається, що вони от це відношення, розумієте, створили культ, не розуміючи цінність цієї перемоги, створюючи культ всередині Російської Федерації, не розуміючи, при цьому паралельно воюючи з нами, не розуміючи, що цінність перемоги над нацизмом був об'єднаний світ. Об'єднаний світ, абсолютно. І ось такі речі, цінність людини. Тобто, як вони кинули цих людей, своїх військових, яких ми, зрозуміло, що ми воювали з ними, зрозуміло, що вони гинули, а їм було все одно. Все одно. Нещодавно мені тільки сказали, що вони зараз вже думають про те, щоб забирати трупи. Уявіть собі, коли почалась війна. Вони просто робили вигляд, що немає ніяких трупів. Потім, коли почали визнавати, вони брали трішечки. А зараз тільки вони починають думати над тим, щоб все ж таки забрати. Ми підключали і ООН, і Червоний Хрест, ми казали, мішки, ну заберіть, гори. Гори трупів їх військових. Тому от, мені здається, все ж таки цінність людей, вона важлива. Не втратити голову, пам'ятати, чим кожна війна, чим кожна окупація, чим кожна агресивна політика може закінчитися. Що всі ці перемоги, як то для них перемога окупації Криму або Донбасу, вони дуже тимчасові. Абсолютно, я в цьому впевнений. Абсолютно. Тимчасово в історії навіть не слід, а так щось ляпнули. І все це повернеться, бо це є наша територія.